Міністерство захисту довкілля підписало перший меморандум про співпрацю з Київською облдержадміністрацією та міськими головами Борисполя, Броварів і Фастова. Йдеться про пілотний інвестиційний проєкт в Україні. Передбачається, що вже за 2 роки на Київщині побудують 2 сучасні заводи з переробки побутових відходів. Детальніше про екологічну ініціативу дивіться в сюжеті. Бориспільська, Броварська та Фастівська громади стали першими учасниками пілотного проєкту з будівництва сучасних сміттєпереробних заводів. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба та очільники громад вже підписали меморандум про співпрацю з Міністерством охорони довкілля. Цей перший юридичний крок в реалізації екологічної реформи став можливим після того, як 20 червня Верховна Рада України підтримала законопроєкт про управління відходами. В результаті цієї роботи ми виявили ті місця, де потенційно можуть знаходитися об'єкти управління відходами. Тобто це сміттєпереробні заводи, які будуть фактично елементом або модулем загальної системи управління відходами всієї нашої країни. До будівництва заводів залучатимуть інвесторів, у тому числі закордонних. За словами голови Київської обласної державної адміністрації Олексія Кулеби, сума інвестицій оцінюється десятками мільйонів доларів. Підприємство з переробки сміття належатиме громадам. Це величезний вклад в економіку Київської області і взагалі це такий кластерний підхід, тому що чіпляє багато з суміжних галузей, це, як ви розумієте, будівництво і інші. Тому такі інвестиції – це, ще раз кажу, відновлення економічної активності всього регіону. Бориспіль та Бровари, що перероблятимуть сміття з усього лівобережжя Київської області, почали готуватись до співпраці ще рік тому і вже зареєстрували спільне підприємство. У нас ще попереду чекає складний шлях, куди будуть входити і громадські слухання, де буде вивчатися вплив на довкілля, де буде виробитися сам проєктна кошторисна документація, ну і безпосередньо саме будівництво. Але цей перший, найголовніший, найтяжчий крок, ми вдали до нього підійшли, пройшли і подальше будемо рухатись такими ж темпами. Броварський міський голова Ігор Сапожко каже, що проблема зі сміттям у місті назріла вже давно, адже полігон Десна переповнений ще з 2006 року. Об'єднавши наші там зусилля з Бориспілем, без обласної адміністрації, без міністерства, без руху спільного зусилля разом з урядом, ми просто не зрушилось без місця і інвестиції ці були, напевно, і не цікаві. Систему переробки сміття планують вдосконалювати і у Фастові. За словами міського голови Михайла Нетяжука, кількість твердих побутових відходів значно збільшилась в останні 2 роки. Тому місту потрібно займатися такими інвестиційними проєктами. Ми, як громада, маємо певний досвід удосконалення системи поводження з твердими побутовими відходами, зокрема, встановлення сортувальної лінії, але бачимо, що навіть такий досвід, така лінія, вона лише частково дозволяє вирішити проблему, а ми потребуємо комплексності. Пілотний проєкт поки запускається лише на Київщині. За підрахунками Міністерства охорони довкілля, щоб Україна вирішила питання управління відходами, нам потрібно побудувати 200 заводів комплексної переробки сміття. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».